Яка б ситуація у світі не була, а Новий рік ніхто не відміняв. За ті 9 місяців, що світ охопила пандемія коронавірусу, усі виснажилися. Але так хочеться цієї святкової атмосфери. От саме її по максимуму і влаштували киянам, розробивши новорічний маршрут. Без концертів та масштабної шоу-програми, але у столиці все ж таки запалять ялинки і свято бути. Як усе буде відбуватися та за яких умов – дивіться далі. Світова пандемія не завадить українцям поринути у святкову казку цьогоріч. Вже традиційно кожного року, 19 грудня, в День Святого Миколая, засвічують ялинки по всій країні. Зокрема, у столиці засяє головна ялинка України. Через карантинні обмеження задля уникнення скупчення людей можна буде подивитись онлайн-трансляцію. Подивитись дійсно буде на що, запевняє організатор новорічно-різдвяних святкувань Ігор Добруцький. Буде біля ялинки стояти велика подарункова коробка, де буде... Зараз, поки Святий Миколай на самоізоляції, то ми розробили такий варіант голограмою. Він буде відкривати, як голограма, Святий Миколай буде спілкуватися з міським головою і разом засвідчити саме восьмикутну різдвяну зірку. Це оберіг нашої площі, і вже далі ми будемо відкривати все інше. Цьогорічна ялинка буде штучною, втім не менш гарною. Перше саме цієї зими у столиці розроблено спеціальний новорічний маршрут. Декілька локацій, оформлених у різних тематиках, подарують відчуття справжньої новорічної казки. Той маршрут, який ми в цьому році розробили в зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби, він під собою несе те, що люди не будуть скупчуватися в одному місці. Але ми чітко розуміємо, що незважаючи на будь-які обставини в світі та загалом, що стосується коронавірусної хвороби, є Різдво, є Новий рік, вони були, будуть. Маршрут починатиметься від Софійської площі, яка цього року буде оформлена у тематиці чарівного лісу. Саме тут стоятиме головна 31-метрова красуня України. Далі за планом кришталевий палац Ковзанко, що розташувався під аркою Дружби народів. Саме тут вас зустріне головна ялинка столиці. Подолавши тунель Зоряне небо, бо перейшовши столичний скляний міст, ви потрапите на Володимирську гірку. Дорога з ілюмінацією приведе вас до Андріївського узвозу, а згодом до Контрактової площі, де вас зустріне головна ялинка Подолу, оформлена у стилі петриківського розпису. Увесь новорічний маршрут займе близько 4 кілометрів. Враховуючи ситуацію з поширенням коронавірусу, було вирішено відмовитись від традиційного формату святкування з залученням фудкортів, концертів, анімаційних програм. Киян та гостей міста на Софійській площі чекатимуть арт-інсталяції, сувеніри, напої та снеки. Другий рік поспіль під аркою Дружби народів проходить сноуфест – змагання європейських і українських сноубордистів та лижників. За всім, що відбуватиметься на новорічних локаціях, можна буде спостерігати в онлайн-трансляції. Такий собі вихід ситуації під час карантинних обмежень. Для дітлахів будуть атракціони, доступ тільки в масках з дотриманням соціальної дистанції та обов'язкова дезінфекція після малят. Представники міської влади зазначають, що святкування нового року у місті проходитиме безпечно та з дотриманням усіх карантинних норм. Щодо транспорту, то він працюватиме у режимі святкового дня. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».